Уламок міни під серцем, поранення шиї та гомілки. В обласній лікарні імені Мечникова готують до виписки 33-річного поліцейського з Луганщини. Під час бойової операції правоохоронець із трьома побратимами постраждав від вибуху. Це сталося 21 травня під селищем Трьохізбенка. Спочатку двох бійців доправили у Харківський шпиталь, але за кілька днів транспортували до Дніпра. Сергій, так звати поліцейського, що йде на поправку, прагне повернутися додому і до виконання професійних обов'язків. Його побратим нині у важкому, але у стабільному стані. У нас була група основна 4 чоловіка і вспомагательна група на около 20. Ми двигались, комбат йшов першим. Я замикаючий. Прогримів взрив. Комбати, второй боєць упали. Третій боєць і я. Ну, більш-менш среагували. Коли наші доктори, торакальні хірурги, вскрили грудну полость, там було більше, ніж пол-літра крові. Удалили осколок. Лежав прямо на дугі аорти. И миллиметры отделяли его от смерти. Не буду давать на память, такая память никому не нужна.